Город без мэра. В Черновцах сегодня депутаты отправили в отставку городского голову. Чем тот провинился и как происходило это голосование, видели наши корреспонденты. Такого количества людей этот сессионный зал, пожалуй, еще не видел. На заседание пришли около 200 жителей. На улице десятки полицейских. Возле входа в ратушу металлоискатели. Причиной всему главный вопрос повестки дня – прекращение полномочий черновицкого городского головы. Алексею Каспруку вменяют нарушение Конституции, фальсификации в сфере трудового законодательства, промахи в коммунальной сфере. Так, мы помилились. Мы поверили, что вы сможете покращити наше життя. Ми помилились. Визнаємо. Ідіть. Ви ідіть. На защиту мэра становятся горожане. В зал пришли с плакатами, мол, в городе действительно хаос. Но не из-за бездействия городского головы виноваты депутаты. Просимо вас написати заяву на ім'я голови Верховної Ради про те, що ви не справляєтеся як депутати своїми обов'язками і піти всі в відставку. Некоторые депутаты заявления подписывают, остальные игнорируют. К трибуне то и дело подходят сторонники и противники мэра. Обсуждение затягивается на 6 часов. В конце решают провести тайное голосование. В бюллетене всего один вопрос о досрочном прекращении полномочий Алексея Каспрука. Из 42 присутствующих депутатов голосует всего 30. С результатом 29 голосов из 30 Алексея Каспрука отправляют в отставку. Теперь исполнять обязанности градоначальника будет секретарь горсовета. Василий Продан уверяет, в первую очередь займется коммунальной сферой. Це транспорт і дороги, тобто комунальний громадський транспорт і дороги. Оце дві теми, з яких треба починати і за яких треба братися терміново. Алексей Каспрук зазиває журналістів на брифінг. На ступеньках ратуші говорить, буде подавати іск в суд. Вместе з мером в відставку ходять і некоторі руководителі департаментів. Кілька людей вже написали заяви на звільнення, я їх підписав, тому що люди чітко розуміють, що робити їм не дадуть. Думаю, що є вже ініціативна група, будемо разом з ними звертатися до суду по скасуванню тих незаконних рішень, які міська рада буде приймати. Должність городського голови Черновцов Алексей Каспрук займав з мая 2014-го, в прошлом частний підприємець, преподаватель. Несколько років руководив одним із комунальних підприємств. З 2010 по 2014 возглавляв обласну організацію партії «Фронтзмін». Ольга Поломарюк, Игорь Рига, подробности телеканал Интер, Черновцы.